Вітаємо всіх на каналі про розвиток українських сіл та міст. Якщо вам сподобається це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост. Відразу хочу вам повідомити, наступне відео буде на каналі у понеділок ввечері. Приємного перегляду! У Херсоні відкрився центр інтервенційної радіології, нове структурне відділення серцево-судинної хірургії. В Херсонській обласній клінічній лікарні дозволяє робити весь спектр ендоваскулярних втручань, тобто проведення малотравматичних, діагностичних і лікувально-оперативних втручань за допомогою спеціальних мініатюрних катетерних інструментів, які вводяться через точковий прокол під місцевим знеболюючим без розривів та наркозу. Така можливість з'явилась завдяки придбаному стаціонарному ангіографу – універсальному апарату, який вирішує величезний блок кардіохірургічних проблем, незалежно від місця їх розташування – головний мозок, серце або нижні кінцівки. Тут вже провели перші три операції з відновлення кровотоку в артеріях головного мозку та по артерії серця. Тепер херсонські лікарі з легкістю зможуть проводити такі складні медичні маніпуляції. На Буковині у Сокирянській районній лікарні успішно функціонує оновлене приймальне відділення. Серед сучасного обладнання, яке отримав заклад, комп'ютерний томограф та цифровий рентгенапарат, воно дозволило на новому рівні проводити діагностику і лікування у сфері хірургії, онкології та кардіології. У лікарні можуть надавати допомогу хворим з інсультом, виявляти новоутворення, патології внутрішніх органів. Також обладнання допомагає медикам виявляти пневмонію, спричинену коронавірусом. У закладі працює киснева станція. Тут є 42 стаціонарні точки доступу до кисню, в тому числі у приймальному відділенні. Один з головних пріоритетів роботи відділення – безбар'єрність. Відповідно, приміщення відділення пристосовані до потреб людей з інвалідністю. Загалом, на роботи з реконструкції витратили більш ніж 3 мільйони гривень, забезпечивши місцевому населенню кращий доступ до якісних медичних послуг. На Закарпатті у Хомівській територіальній громаді відкрили нову збудовану амбулаторію. Ця амбулаторія – одна з 37, які збудували в області у межах національної програми «Доступна медицина». В амбулаторію обслуговуватимуть мешканців двох сіл, загалом це 2,5 тисячі осіб. Тут є кабінет лікаря, де комфортно оглянути пацієнта, кабінет для огляду дітей, для щеплень, стерилізаційна та власна лабораторія. Щодня у закладі працюватимуть 2 сімейних лікарі. При проєктуванні тут відмовились від газового опалення, що в теперішніх умовах полегшує роботу закладу та заощаджує кошти на опалення. Як і інші новозбудовані амбулаторії, заклад отримав службове авто, яке допомагатиме медичним працівникам реагувати на виклики або ж у разі необхідності дозволить оперативно доставити пацієнта у спеціалізований заклад охорони здоров'я. Понад 4 місяці на Закарпатті у Тячівській центральній районній лікарні функціонує оновлене приймальне відділення. У медичному осередку облаштовані приміщення для надання ургентної допомоги, є кабінети ультразвукової діагностики комп'ютерної томографії, реанімаційна палата, мала операційна, процедурно-ендоскопічний кабінет. Жителів громади тут лікують висококваліфіковані спеціалісти за допомогою надсучасного обладнання. Це дає змогу проводити необхідні обстеження, встановлювати діагноз та за необхідності проводити передопераційну підготовку. У Закарпатській області на Мукачівщині завершили будівництво нових корпусів школи. Раніше у школі діти не обідали, спортом займалися на вулиці. Зараз збудували три нові блоки, де розташовані спортивний зал, кухня з їдальною та перехідна галерея, що з'єднує корпуси з основною будівлею. Тепер майже 400 учнів зможуть займатися спортом у просторому сучасному залі, тренуватися та покращувати свої фізичні показники. Окрім цього, не доведеться йти на обід в іншу локацію. На Полтавщині у новому обласному кардіоцентрі провели вже 5 операцій на відкритому серці. Новий корпус обласного кардіоцентру має 6 поверхів високоточного обладнання, 3 операційні та надсучасну реанімацію. Центр працює комплексно, наприклад, коли пацієнт звертається до сільської амбулаторії. Завдяки роботі телемедицини в кардіоцентрі вже знають його діагноз та, наприклад, готують операційну. Пацієнта на новому автомобілі швидкої медичної допомоги відремонтованими дорогами оперативно доставляють до медзакладу. У новому обласному кардіоцентрі проводять високотехнологічні операції. Цього року там провели 1500 операційних втручань. Друзі, всім рекомендую підписатися на канал дівчини, котра українською розповідає про цікаві та красиві місця українського міста Одеса. Вам сподобається 100%. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі під цим відео.
Дуже дякую всім за підтримку та перегляд. Цікавтесь гарними новинами з України. І ще раз хочу вам нагадати, наступний випуск буде на каналі у понеділок ввечері. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску!